Ось так юні хокеїсти звикли зустрічати поважних гостей перед грою. У Палаці спорту пройшов один з етапів чемпіонату України молодіжної ліги, на який помірятися силами з'їхали спортсмени 2011-2012 року народження. Всі вони вже добре знають, що таке тактика гри та наконечний гол. І хоча виглядає гра досить напруженою та професійною, дехто з дітлахів займається хокеєм всього декілька місяців. От у нас дітишки тут є, які займаються... Ну, год, полгода, даже есть несколько, там, 3-4 месяца, которые недавно пришли. Вот все играют. У нас, мы играем по 2011 году, но полноценного 2019 года у нас нет. У нас есть чуть менше полкомандочки 2011 года і чуть більше, чим полкомандочки 2012 года. За звання кращої команди боролися з різних куточків України. Запорізька «Аврора», Криворізький «Кривбас», команда з Дніпра та Одесити, Морські «Вовки-1» та Морські «Вовки-2». А взагалі в національній першості билися команди з 13 областей країни, понад 1600 юних хокеїстів. Но самое главное в другому. Самое главное, что наши хоккеисты, наши фигуристы стали выступать на международных аренах. Я знаю, что сегодня морские волки играют в Польше, в Словакии, в Венгрии. Фигуристы выигрывают турниры в Италии. Гра проходила більш ніж достойно, а ось умови трохи засмучували. Те, що палац спорту потребує термінової реконструкції, вже ні для кого не секрет. Так що приймати чемпіонат такого високого рівня в приміщенні, де зі стелі капає вода, а через погану вентиляцію на кризі постійно хмара туману, м'яко кажучи, неприємно. Присутній голова області пообіцяв посприяти, і нарешті будівельники доберуться до палацу спорту. Я считаю, что нужно эту инициативу постоянно поддерживать и по возможности, конечно же, нужно заняться ледовой ареной, потому что, ну, честно, дворец спорта в удручающем состоянии. Мы со своей стороны, могу заверить вас, будем искать возможность финансирования, проведения ремонтных работ и восстановления, поддержания, собственно говоря, льда в нормальном, надлежащем состоянии для того, чтобы еще больше популяризировать спорт. Чемпіонат України з хокею тривав не одну годину. Кожній команді довелося викластися на всі 100, щоб наблизитися до заповітнього кубку. На трибунах панувала атмосфера свята, свята спорту та перемог. Прапори, речівки та крики підтримки. Очередной раз столкнулись с позитивом и с чемпионатом. Чемпионатом України, который приехал к нам в нашу южную столицу. И, конечно, мы очень рады, и для нашего города это очередной этап, потому что во время того, как мы стояли и общались с родителями, мы слышали, как в различных городах проходят чемпионаты. Звичайно, перемога не головне. Тому, щоб ніхто з маленьких спортсменів не засмутився, для всіх команд приготували іменний торт, а кожному хокеїстові подарували кружку з абревіатурою чемпіонату. Втримати солодощі було нелегко, у цьому дітлахам допомогли тренери. Звичайно, що після цього настрій малят значно покращився. Ваня наконечно забил. В одной игре он забил 4 или 3, а сейчас он забил 1. Мне нравится на коньках кататься. Я люблю, как, ну, когда на коньках катаешься, потом хорошо на роликах. Нет, не тяжело заниматься. Мне очень нравится. Один раз мы Херсон только что проиграли, а теперь мы выигрываем Одессу со счетом 2-0. За результатами двох ігрових днів лідером турніру стала команда «Морські Вовки-1». Одеські юніхокеїсти закинули 42 шайби за 4 матчі, а ось пропустили лише 4. З 19 команд України саме Одеська посіла почесне перше місце.